Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Від сьогодні перших призовників 2019 року відправлять до військових частин. Хлопців проведжатимуть на службу близько 10-ї години на контрольно-пропускному пункті. Нагадаємо, 9 жовтня 2018 року відбулась відправка першої партії військовозобов'язаних в рамках осіннього призову. Близько сотні майбутніх строковиків вирушили до учбових підрозділів Чернігів та Львівської областей, де проходитимуть курс молодого бійця. Проводжали хлопців до армії їхні батьки, знайомі та друзі. Мене вже в третій раз забирають в армію. Я раз мене забрали, я відпразднував вражання, поламав ключицю. Тобто год времени пройшов, і мене забрали опять в армію, тому що треба. Я хочу пойти послужити, ну, почувствовати, що це таке. Звісно, хотілося б куди-то там, не знаю, якісь хороші війська, там, наприклад, ВДВ. Якщо служити, то служити нормально. Сьогодні наші кореспонденти поспілкуються із цьогорічними призовниками. Подробиці дивіться у наступному випуску. Тарифи на опалювальний сезон у 2019 році в Одесі наразі залишаються незмінними. Про це повідомив директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Олександр Козловський. Жаль, цей, як то кажуть, шмат роботи взагалі ні по одному підприємству теплопостачання в Україні не доведене до кінця. НКРКЕ від початку року нікому ці тарифи не утвердило. Це одна з причин, чому і город дотує наші комунальні підприємства. З 2020 року всі школи України стануть україномовними. Так, за словами директорки Департаменту освіти і науки Одеської міськради Олени Буйневич, в Одесі немає жодної російськомовної школи. Втім, приблизно 10% перших класів обрали російську мову навчання. Батьки учнів, які йдуть до школи, належать до національних меншин України, мають право обрати мову навчання в школі першого ступеню, і ця норма залишається і буде діяти і надалі, зокрема в Одесі для батьків, які приводять дитину до першого класу, є можливість в українській, україномовній школі обрати іншу мову навчання для дитини з першого по четвертий клас. Одеський гравець Євген Балабан у складі збірної України став срібним призером чемпіонату світу серед молоді з баскетболу 3×3. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Спортсмен Євген Балабан на змагання в китайському місті Ланчжоу набрав 44 очка в 7 матчах. Змагання з аргентинцями одесит набрав 5 очок, проти голландців 6, а проти росіян 2. Найрезультативнішим для одесита став матч зі збірною Італії, де він набрав 13 з 18 загальнокомандних очок. 4 рази влучив за далекої дистанції. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 4-11 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 5-12 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 70%. Температура морської води 14 градусів. Схід сонця о 7.03, захід о 18.25. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».